вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. У лісі Лановецького району вирубали дерева на суму 1 300 000 гривень, повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. В загальному було здійснено незаконних рубок на території Лановецького району на 1 300 000. Відзнаками Міністерства оборони України сьогодні нагородили 3 тернопільських лікарів-добровольців. Ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область. У лісі Лановецького району вирубали дерева на суму 1 300 000 гривень. Про це сьогодні новинам повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. За його словами, найбільше дерев вирубали на території Білозірської, Буглівської, Снігурівської сільських рад і в лісі заповідного урочища Каленикові гори. Матеріали перевірок передали до Лановецького відділення Нацполіції в Тернопільській області. Ці фото зроблені 5 вересня у селі Білозірка Лановецького району. За словами Михайла Онищука, породи вироблених дерев – дуб, граб і сосна. Попередньо було перевірено 4 сільських ради, нараховано 700 тисяч збитків, а зараз ще перевірено 2 ради. І це в загальному було здійснено незаконних рубок на території Лановецького району на 1 300 000. Всі ці матеріали ми, безумовно, передаємо в місцеві відділення поліції, оскільки бачимо ознаки злочину за статтею 246, щоб здійснили розшукові дії, виявили порушників і їх, відповідно, притягнули до відповідальності. Крім того, ми надаємо приписи сільським радам, звертаємося до обласної ради, до обласної держадміністрації, щоб в цьому питанні навести порядок. Оскільки ці всі ліси були створені за рахунок державних коштів, на сьогоднішній момент вони у віці 60-70 років, повноцінно виконують свою роль лісівничу, необхідно їх зберегти. А для того, щоб зберегти, їх треба передати державним лісогосподарським підприємствам Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Наш кореспондент Любов Гадомська побувала у селі Білозірка Лановецького району. Голова Білозірської сільської ради Володимир Горносум розповів їй, що на території села вирубали 50 дерев – дуби, граби і сосни. Заступник начальника Лановецького відділку поліції Ігор Горальський повідомив, що поліція розпочала розслідування цієї справи. Більше про це дивіться в інформаційному випуску о 20:40 та на нашій фейсбук-сторінці «Новини ДТБ Обласне радіо». Відзнаками Міністерства оборони України сьогодні нагородили 3 тернопільських лікарів, які у складі 1-го добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова надавали медичну допомогу в зоні проведення бойових дій, а також при фронтових лікарнях. Нагородження відбулось в актовій залі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Нагороджують лікаря-анестезіолога Тернопільської лікарні швидкої допомоги Сергія Заячківського. Перший раз на схід України я попав в якості військового медика, коли був мобілізований у 2015 році у лави Збройних сил України. Проходив службу в 66-му військовому мобільному госпіталі в Красноармійську у якості лікаря-анестезіолога. Закінчив службу, повернувся назад працювати в лікарню. І після того, в 17-му році, коли зайшла мова про добровольчий мобільний шпиталь, ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область, де ми проходили, вірніше надавали допомогу військовослужбовцям, як пораненим, так і звичайно хворим, і також місцевому населенню. На цих кадрах ви бачите, як відзнаку вручають хірургу Тернопільської лікарні швидкої допомоги Едуарду Ремезюку. Він також отримав відзнаку за свого сина, стоматолога Артура Ремезюка, який зараз перебуває на сході України. Під час третьої хвилі мобілізації 13 місяців служив мобілізованим в 66-му мобільному госпіталі лікарем-хірургом. Це 13 місяців і 2 місяці в зоні АТО у складі 1-го добровольчого медичного шпиталю. 15 місяців. Син Ремезюк Артур Едуардович,
лікар-стоматолог, закінчив інтернатуру стоматології і зараз уже третій раз знаходиться в ротації в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю в одній із в одному з батальйонів, в одній із бригад наших Збройних сил України на лінії фронту зараз знаходиться, надає медичну допомогу. Відзнаки медикам вручив співзасновник першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко. Військових медиків, які на сьогодні краще оплачувані, якби більш забезпечені, не вистачає в зоні проведення операції об'єднаних сил більше тисячі медиків. Причому це за інформацією безпосередньо головнокомандувача Збройних сил генерала армії Муженка. В цій ситуації ПДМШ є великою допомогою, оскільки не просто заповнює частково ці вакансії, але привозить туди найбільш мотивованих лікарів. Сьогодні ми нагороджували двох з них і третього заочно. Список у нас близько 50 осіб, тобто і певні ми наградили на фронті, коли я приїжджав, вручили, точніше, нагороди. А так є нагоди, от з такими презентаціями, нагородженнями, їздимо по містах України, буквально наприкінці минулого тижня були в Луцьку, були в Рівному, сьогодні дійшла черга до Тернополя, далі буде Львів, Франківськ, Ужгород і інші міста. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – це не урядовий проект із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення операції об'єднаних сил. Працює на підставі меморандуму між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони України і Генеральним штабом Збройних сил від 5 лютого 2016 року. Про це нам повідомив співзасновник шпиталю Геннадій Друзенко. За його словами, за період існування шпиталю лікарі надали допомогу більш як 40 тисячам пацієнтів – Донецькій та Луганській областях. Сьогодні у Тернополі третій день всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». На сцені обласного драматичного театру вистава за мотивами п'єси «Скупий Мольєра». Там зараз перебуває наш кореспондент Світлана Шумна. Вона розповість більше. Вже продзвонив перший дзвіночок. Збираються люди, зал уже заповнений, покажи, будь ласка. До вистави ще трошки. Спершу вийдуть ведучі, заслужений артист України Олександр Папуша і Вікторія Шарастіна. Вони оголосять членів журі. Ми вже бачимо в залі, от лунає другий дзвінок. Бачимо голову журі, Федір Тригун, народний артист України. Є тут ще і журналістки з журі. Його очолює Богдан Мельничук. Вистава сьогодні комедія. Комедія від Хмельницького театру обласного академічного імені Михайла Старицького. Якщо вчора була філософія, мінімалізм від киян, тобто на сцені було мінімум сценографії, без костюмів, без гриму, то сьогодні це 17 століття, Мольєр. І актори вийдуть, побачите згодом у сюжеті, в костюмах, так, це повна сценографія. Режисер цієї вистави Володимир Борисяк, він же ж головний режисер Хмельницького театру. Приїхав також директор цього театру. Тобто разом з молодими заслуженими акторами їх супроводжує і керівництво Хмельницького театру. До речі, Хмельницький театр і його трупи приїжджають щороку на наш фестиваль, а це вже 16-ті театральні вечори. А напередодні Світлана поспілкувалася із акторами вистави. Дивіться, як це було. Ну, класика – це завжди цікаво, це завжди зовсім інше існування, в залежності, ну, порівнюючи з якоюсь сучасною драматургією, та класика – це завжди цікаво. Завжди актуально, та. Завжди потрібно, і на класиці якраз народжується професіоналізм, розвивається професіоналізм, росте актор. Сьогодні вперше. Тому якраз повністю назва вашого фестивалю от підходить саме от для мене. Три роки назад, от якщо не помиляюсь, у вас також тут був фестиваль. Наш театр тоді приїздив з виставою «Республіка на колесах». Три роки, чотири назад, я точно не пам'ятаю. Так. І я тоді був вперше в Тернополі був. А зараз для мене це таке, ну, приємне повернення в Тернопіль. З 1 жовтня у Тернопільській області починається військовий призов. Цієї осені підлягають призову 23 тисячі осіб, яким відправлять повістки, повідомив заступник військового комісара обласного військкомату Петро Серко. Підуть служити 550 чоловіків віком від 20 до 27 років. Набір триватиме 3 місяці. Більшість солдатів нестимуть службу в Західному регіоні України, зазначив Петро Серко. В зону ООС їх не направлятимуть.
А саме, призив буде проводитись в жовтні, листопаді та грудні місяці. Що хочу сказати? Перш за все це зумовлено тим, що збільшилась кількість призивників для комплектування команд молодого поповнення для Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У зв'язку з цим було прийнято це рішення провести призив у грудні, щоб розгрузити роботу, а саме навантаження на районні призивні комісії. Повістки почали видавати з 1 вересня. Якщо призовнику її не вручили, він зобов'язаний сам з'явитися до військкомату, повідомив військовий комісар Тернопільського міського військкомату Микола Бойко. Він зазначив, що в разі неприбуття у визначений час призовника притягнуть до адміністративної чи кримінальної відповідальності відповідно до законодавства. За порушення правил військового обліку штраф становить від 85 до 3400 гривень або позбавлення волі на строк до 3 років. У разі отримання повістки призовник зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат на дату і час, яка визначена в повістці. У разі неотримання повістки з тих чи інших причин, бо у нас хлопці люблять кричати, а мені повістки не була, чи то керівник його не оповістив, чи то ЖЕК, призовники зобов'язані в 10-денний термін з'явитися в військовий комісаріат. Як було сказано, черговий призив у нас розпочався з 1 вересня, тобто з 10 вересня. До 10 вересня вони повинні з'явитися у військовий комісаріат, в якому вони перебувають на обліку, щоб не було порушень законодавства. Поважними причинами, тобто призовник може не прибути в зазначений час з поважних причин, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це стихійне лихо, його хвороба або, не дай Бог, смерть близьких родичів. Сьогодні об 11 годині у Тернопільському окружному адмінсуді завершилось підготовче слухання справи про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Зазначу, позов до суду на управління освіти і науки міськради подала мати 5-річного Рената Хасана Анна Хасан, яка не зареєстрована у Тернополі. За словами жінки, причиною позову стало те, що 7 червня її сина вихователі не впустили в дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулось слухання справи. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Судове слухання перенесли на 18 вересня цього року. Сьогодні наступне засідання призначили на 14 годину 17 жовтня цього року. Про це нам повідомив адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський. Сьогодні було вирішено питання про долучення до справи необхідних судодокументів. Також міська рада заявила клопотання про те, що вони хочуть надати весь перелік договорів, які зараз укладені з людьми, на підтвердження того, що в разі скасування наказу будуть певним чином порушені права тих, хто вже уклали договори. Насправді ми заперечили проти такого, оскільки якщо і дійсно укладено багато договорів, проте вони укладені за незаконним наказом, як ми стверджуємо, і будемо наполягати на цьому в судовому засіданні. І коли суд скасує оскаржений наказ, то всі, хто заплатив кошти за цим незаконним наказом і договорами, укладеними за ними, будуть мати право на те, щоб ці кошти повернути. Міська рада і всі органи пішли шляхом правового сепаратизму, коли вони, наприклад, можуть собі дозволити обійти положення Конституції базового законодавства в плані освіти, де вказано, що дошкільна освіта, як не тільки дошкільна, наприклад, базова теж, є безкоштовною в комунальних і державних навчальних закладах, проте міська рада вважає, що тільки за критерієм реєстрації. Зареєстрований в місті Тернополі, відповідно, ти маєш право на таку освіту. Не зареєстрований, то треба укладати договори і платити гроші. Ну, такий підхід не тільки є порушенням прямої норми Конституції, а він є порушенням антидискримінаційного законодавства. Ми боремося за те, щоб його також скасувати, тому що він є незаконний. Для чого вони оце все крутять, вертять, я не розумію. Невже нема оправи над ними всіма, просто сил нема і нервів не вистачає, чесно. За словами адвоката Ростислава Небельського, Анна Хасан також звернулася до Львівського апеляційного суду з проханням зупинити дію чинного наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, під час розгляду справи, поки триватиме розгляд справи у Тернопільському окружному суді. Вчора, 17 вересня, Львівський апеляційний суд відкрив провадження у справі, каже Ростислав Небельський. Щоб дізнатися позицію Тернопільської
Харківської міськради, ми звернулися до начальника управління освіти і науки Ольги Похиляк. Зараз вона у відрядженні. Ситуацію прокоментувала її заступник Ірина Сум. Я не буду сьогодні пояснювати десь і акцентувати увагу щодо законності прийнятого рішення, оскільки це рішення Тернопільської міської ради, відповідно, воно пройшло всі ступені щодо його прийняття. Тобто і юридичним відділом, і Тернопільської міської ради, і відповідно нашими юристами дане питання вивчалося і дане рішення прийняте. Справа в тому, що зараз ідуть процеси децентралізації. І питання створення освітніх послуг для забезпечення дітей як дошкільною освітою, так і загальною середньою, так і позашкільною освітою – це питання органів місцевого самоврядування. Через те ми першочергово надаємо право щодо здобуття як дошкільної освіти, так і загальної середньої та позашкільної освіти дітям, які проживають і зареєстровані на відповідній території, тобто дітям, які зареєстровані і проживають у місті Тернополі. У випадках, коли у нас є вільні місця у закладах дошкільної освіти чи у так знову ж таки у школах і позашкільних закладах, ми можемо на договірній основі надавати їм ці послуги, оскільки їхня територіальна громада не може забезпечити їх відповідними послугами на своїй території. Всі законодавчі акти у сфері освіти, вони відповідають тим нормативним документам, в яких це передбачено. Це і закон України про освіту, і закон України про загальну середню освіту, так що ми не вбачаємо, що тут ми десь допустили помилки. Ми будемо і надалі відслідковувати розгляд цієї справи і повідомимо про рішення Тернопільського окружного адмінсуду після наступного засідання, яке відбудеться 17 жовтня о 14 годині. Тернопільський борець Андрій Антонюк у ці хвилини бореться за третє місце у ваговій категорії 82 кілограми на 25-му міжнародному турнірі з греко-римської боротьби пам'яті олімпійського чемпіона Олега Караваєва, який відбувається у Мінську, Білорусі. Загалом у змаганнях беруть участь 150 спортсменів з 15 країн світу, а саме з Азербайджану, Білорусі, Угорщини, Грузії, Ізраїлю, Казахстану, Китаю, Латвії, Литви, Перу, Польщі, Росії, України, Франції та Хорватії. Вони тривають 3 дні, закінчаться 19 вересня, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Сьогодні боровся з білоруським борцем, в якого виграв з рахунком 8-0. І це дає йому право бити ще одне коло вперед і вже зараз бореться з борцем з Росії за третє місце. Зазначу, Олег Караваєв – білоруський спортсмен, який був чемпіоном літніх Олімпійських ігор у 1960 році. Двічі здобував титул чемпіона світу. З 1994 року в білоруській столиці проводиться міжнародний турнір пам'яті цього спортсмена. Також зазначу, що вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Антонюк входить до складу збірної України. Міжнародний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Олега Караваєва для українських борців – один із етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться наприкінці жовтня у Будапешті, повідомив Андрій Телебан. На цю пору у мене все. Я передаю слово своїй колезі Анні Василенко, яка вже є в сусідній студії. Про що будете говорити сьогодні на темі дня? Вітаю, Соломія, та доброго вечора, кажу всім глядачам нашого каналу. З 27 вересня в Україні запрацюють нові правила паркування. Власне, що потрібно знати водіям, про це будемо говорити сьогодні, тож дочекайтесь, а поки прогноз синоптиків. Я ж прощаюся з вами до 20:40. Дивіться нас, а також стежте за оновленнями нашої Facebook-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.